У Чернігові пройшла щорічна церемонія нагородження «Бал чемпіонів». Згадували найбільші спортивні досягнення 2017 року. Традиційно кращих спортсменів, тренерів, спортивних журналістів і тих, хто сприяє розвитку чернігівського спорту, визначали у різних номінаціях. Більше розкажуть наші журналісти. Чернігівські спортсмени змінили свої спортивні костюми на вишукані сукні та смокінги. У міському палаці культури провели 25-ту церемонію нагородження кращих із кращих. Бал чемпіонів – це урочисті підсумки спортивного року. На цьогорічній церемонії згадували найбільші спортивні досягнення 2017 року. Втім, на початку нагородили чернігівських спортсменів, які представляли Україну на Олімпійських, Паралімпійських та Дефлімпійських іграх. Цьогоріч четверо чернігівців – Ірина Варвинець, Артем Тищенко, Сергій Семенов та Артем Прима – боролись за олімпійські нагороди у південнокорейському Пхьончхані. З паралімпійських ігор чернігівцю Ігорю Рептюху вдалося привезти повний комплект нагород – золото, срібло і бронзу. Його колега Дмитро Суярко дебютував на паралімпіаді четвертим місцем в одній із гонок. Болельщикам и людям, которые действительно поддерживают от чистого сердца, никогда не сомневаться в своих спортсменах и до конца их поддерживать. И тогда только получится результат. Благодарить своих спортсменов, своих воспитанников за то, что я не первый раз на этой сцене стою, за их работу, за их преданность делу. На бал чемпіонів приїхав перший віце-президент Національного олімпійського комітету України Володимир Брензак, який відзнаки вручив і представникам комітету в області. Це дуже важлива місія, яку ми робимо сьогодні разом з вами. Вона об'єднує людей, вона несе здоров'я, вона піднімає престиж держави. Тому ми високо цінуємо ці речі, які робите ви. За зайняте третє місце у чемпіонаті України на балу чемпіонів бронзові медалі вручили футболісткам жіночого клубу «Легенда». Йому цьогоріч виповнюється 30 років. Традиційно переможців визначали у декількох номінаціях. Лише кілька років тому до них додали номінацію «Надія року» для юних спортсменів. Цього разу олімпійською надією Чернігівщини назвали дзюдоїстку Наталію Чистякову. Лілія Мельник, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.